У Рівному стартував 75-й сезон дитячої залізниці. Це, наприклад, гальмівний кран. Ми ним гальмуємо поїздом. Це кран, який гальмує тільки локомотив. Тут пульт, як ми запускаємо локомотив, це контролер машиніста, ми набираємо позиції. Тут є тиск масла, температура води, температура масла. Олександр Шандрук – вихованець гуртка «Юний залізничник». Каже, йому доручили керувати поїздом. З дитинства мені подобалися поїзда. Мене мама завжди сюди водила, і я хотів пов'язати своє життя з залізницею. Другий рік вже теж машиніст. Потяг дуже гарний, синьо-жовтий, український, символічний. Зі станції Партизанська потяг рушає до станції Озерна. Відстань у 2,5 кілометри він долає за 10 хвилин, розповідає начальниця дитячої залізниці у Рівному Наталія Сіркова. Кожну суботу, неділю у нас буде працювати потяг з 10 години до 17, а починаючи з червня, коли діти підуть на канікули, у нас потяг буде працювати ще й по п'ятницях з 11 години по 16 годину. Приїжджають до нас не тільки рівняни приходять в гості, а приїжджають з інших міст України, там, де нема дитячих залізниць. Микита Пилипенко – ще один вихованець закладу. Каже, відвідує гурток другий рік поспіль. Мені дуже сподобалось, мене привів тоді дідусь перший раз, покаталися, мене пустили в кабіну і якось так заохочилось. Зі слів Наталії Сіркової, цьогоріч дитячий квиток на потяг коштує 20 гривень, а дорослий – 40. Додає, у 2 вагони дитячого потягу поміщається до 74 людей. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.